Аптечка – незамінна річ в кожній родині. За допомогою неї ви можете не тільки покращити погане самопочуття, а й надати першу медичну допомогу собі чи близьким до приїзду лікарів. Найкращим варіантом для збереження ліків є темне та прохолодне місце, недоступне для дітей та домашніх улюбленців. Що обов'язково я б порадила тримати в аптечці – це ті базові препарати, які потрібні вам для лікування тих чи інших хронічних станів. Тобто, якщо у вас бронхіальна астма, ви маєте мати в своїй аптечці свій базовий препарат. Окрім індивідуальних ліків, домашню аптечку, на думку медиків, обов'язково слід додати термометр, нашатирний спирт, жгут, пластир, вату, бинт та засоби від опіків. Такі медикаменти стануть в нагоді вам під час дрібних побутових травм або при втраті людиною свідомості. Важливим є такі допоміжні засоби, як бинти, йод, зеленка чи якісь антибактеріальні засоби, так як дуже часто діти можуть травмуватися чи десь якісь рани утримати, тому щоб надати першу допомогу до походу до лікаря. У разі харчового отруєння чи болю в животі до аптечки слід додати різні сорбенти та активоване вугілля. Також не забувайте про жарознижуючі засоби та протиалергенні препарати. Коли ми говоримо про болі різного типу, якщо це в шлунку, тоді варто мати ножку. Також, якщо це загалом болі головні, м'язеві, зубні, а також менструальні, тоді це анальгін, парацетамол, ібупрофен, також різного типу протизапальні засоби. На кожного вони діють по-індивідуальному, тобто можна їх підбирати. Головне пам'ятати також про обмеження у віці. Як бачимо, точного списку ліків, які повинні бути у кожної господині, немає. Тому, аби ваша домашня аптечка була не тільки ефективною, а й діючою, радимо проконсультуватись з сімейним лікарем перед тим, як її наповнити конкретними препаратами. Наталія Лучко, новини «Правда тут».